Близько 8 ранку сотня жителів двох сусідніх сіл Іршавщини – Довгого та Приборжавського – перекрили дорогу Іршава-Довге з вимогою капітального ремонту. Мітинг попереджувальний. Рух блокували майже годину. Ми вимагаємо, щоб обов'язково почалася робота. Моментально. Місцеві розповідають, окрім періодичного латання ям, тут десятиліттями не проводилися якісні ремонти. Останній раз 3 роки тому назад дорожнє управління було у нас, робило ямковий ремонт. З того моменту жодний працівник дорожнього управління не був на території села. І тому цю ситуацію треба вирішувати кардинально і треба вирішувати чим найскоріше. Водії кажуть, є такі відрізки, де взагалі нереально проїхати, не залишивши підвізку. Ями настільки глибокі, що не видно коліс. Яма на ямі, обіцяють з місяця на місяця, з року на рік, і вже скільки років вони не латали і нічого не робляться. Гроші йдуть, а вони, куди вони йдуть, так і ніхто не знає. Чим іду за границю, там уже на ремонт дав. У мене, наприклад, завтра на пересічку, я можу не дійти. А швидкий, аби довести хворого за 20 кілометрів до райлікарні, треба майже 1,5 години. Дуже ужасно, дуже неприємно, дуже некомфортно і особливо хворому. Дуже. Людина відчуває боль на кожній ямі. Заспокоювати людей приїхав і голова Іршавської райдержадміністрації. Повідомив, з 20 травня ремонт дороги розпочнуть. Я сам заінтересований в тому, і пойміть, і область заінтересована. Я хочу, щоб тут їздили машини, щоб, як говориться, люди попадали нормально, вовремя, там, врачам і далі тому подобне. Я сам для того, щоб було все тихо і спокійно. Очікувана вартість ремонту майже 22 кілометрів дороги – 93 мільйони гривень, повідомили і в прес-службі голови Закарпатської ОДА. Сам Геннадій Москаль назвав перекриття дешевою провокацією. Мітингувальники ж запевняють, якщо роботи не розпочнуться вчасно, оголосять безстрокову акцію протесту вже під стінами райдержадміністрації. Ми залишаємо за собою право в разі недотримання обіцянок зі сторони влади робити безстрокові акції. Нас політика не цікавить, нас цікавить стан доріг, нас цікавить, дайте нам наш. Ми ж сплачуємо кошти за кожен літр бензин. Ми не винні державі. Ми сплатили сповна. Так будьте добрі, зробіть нам дорогу. Не грайтеся в політику, зробіть нам наші дороги. Михайло Удуд, Станіслав Бобузький, Сіріус Ньюс.